США – друга за площею країна Північної Америки. США займають центральне положення на материку. На півночі межує з Канадою, а на півдні – з Мексикою. США є найбільш розвиненою і передовою державою світу, тобто головний бабуїн на планеті. Нам дуже пощастило, що під час війни з Росією США активно допомагали Україні. Природа країни надзвичайно різноманітна. На заході здіймаються кордильєри, на сході – Апалачі. Ніде у світі немає таких великих рівнинних просторів із сприятливими для життя і господарської діяльності кліматом, як у США. Країна має значні запаси вугілля, нафти, природного газу, залізних, марганцевих, мідних, цинкових руд, а також деревини. За кількістю населення США посідають третє місце у світі – приблизно 332 мільйони осіб на 2023 рік. Більшість населення – це нащадки переселенців з Європи. Великий відсоток афроамериканців – це вихідці з Африки. Лише 1% загальної кількості населення є нащадками корінного населення – це індіанці, ескімоси, алеути, гавайці. В країні живе і багато американців українського походження – близько 1 мільйона осіб. Тож, завдяки численним переселенцям, людей різних національностей із різних куточків світу, в країні сформувалась окрема нація – американці США. Державною мовою є англійська. Понад 50% американців живуть в одноповерховій країні, тобто котеджах, розміщених у приміській зоні. Великі міста Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Сан-Франциско та інші знаходяться вздовж узбереж океанів і на берегах великих озер. Розташування країни, багаті природні ресурси та підприємницький хист перших переселенців сприяли тому, що США за короткий період стали найпотужнішою державою світу. Це країна з високорозвиненою промисловістю. Провідними виробництвами є чорна і кольорова металургія, машинобудування. США – лідер у виробництві авіаційної та ракетно-космічної техніки. Провідним є і виробництво приладів, електронного обладнання, комп'ютерної техніки та розробка комп'ютерних програм. Добре розвинені електроенергетика, хімічна, харчова та легка промисловість. Сільське господарство є різноманітним і високопродуктивним. Фермерські господарства забезпечують країну продуктами харчування. Вони вирощують кукурудзу, пшеницю, сою, арахіс, соняшник, цукрові буряки і цукрову тростину, бавовник. Щодо тваринництва, в США дуже багато розводять великої рогатої худоби – свиней, овець, птиці. Розвинений і морський рибний промисел. Країна повністю забезпечена різними видами транспорту – автомобільним, залізничним, річковим, авіаційним, трубопровідним. США мають торговельні зв'язки з багатьма країнами світу, у тому числі і з Україною. До нас, зокрема, постачають автомобілі, літаки, машинне устаткування і обладнання, освітлювальні прилади, електротехніку, пластмаси, ліки, а також продукцію сільського господарства. Україна продає в США чавун, сталь, електротехніку, залізничні та трамвайні локомотиви, барвники, фарби, одяг. У США з'явились і поширились світом гамбургери, джинси, джазова музика, ковбойські фільми і багато всього іншого.
Канада – друга за площею країна світу. Вона займає більшу частину Північної Америки. Її єдиним сусідом є США. Мовою індіанців-ірокезів Канада означає «поселення, група хатин». Природа Канади, як і США, дуже різноманітна. Великі рівнини на сході, високі кордильєри на заході, є хвойні і мішані ліси. Суворий клімат арктичних пустель і тундри та багаторічна мерзлота у північних районах перешкоджають господарській діяльності. За кількістю річок і озер Канада посідає перше місце у світі. Надра багаті на нафту, природний газ, вугілля, чорні та кольорові руди. За національним складом населення Канади дуже строкате. Переважають англо- та франко-канадці. Тому в країні дві державні мови – англійська і французька. Корінні жителі – індіанці та ескімоси – становлять незначну частку. В Канаді живуть і багато українців. Канада є однією з найменш населених країн світу. Середня густота населення становить лише 3 особи на квадратний кілометр. Це пояснюється суворими природними умовами на значній частині території. Більшість населення зосереджена на півдні країни, там, де тепліше. Найбільші міста – Торонто, Монреаль, столиця – Оттава. Канада – високорозвинена країна світу. Основний напрямок виробництва – гірничодобувний. Тому країна посідає провідне місце у світі з продажу мінеральної сировини. Дуже потужною є електроенергетика, яка базується на власних ресурсах нафти, природного газу і вугілля, а також гідроресурсах. Розвинені чорна і кольорова металургія. Добре розвинена хімічна промисловість. У сільському господарстві переважає тваринництво. Цьому сприяють значні площі природних пасовищ. Розводять велику рогату худобу, свиней, птицю. Провідне місце в рослинництві належить зерновим – пшениці, ячміню, вівсу. Добре розвинені хутровий промисел і рибальство. Канада відома як світовий постачальник мороженої риби. Транспорт Канади – це швидкісні автомагістралі, мережа залізниць, водного і повітряного шляхів. Потужний морський торговельний флот робить Канаду великою морською державою. Канада має тісні торговельні зв'язки з Україною. У нашу країну вона постачає верстати, електроприлади, автотранспортні засоби, медичні препарати, рибу. Натомість канадці купують у нас чавун, сталь, металовироби, добрива. Символом Канади є цукровий клен – дерево заввишки 40 метрів. Кленовий лист навіть зображено на державному прапорі країни. Восени, коли клени червоніють, вони стають окрасою канадських лісів. У березні, роблячи насічки на стовборах, з них добувають сік. З нього виготовляють кленовий сироп. Мексика – третя за площею країна Північної Америки. Вона розташована на півдні материка. Природа Мексики своєрідна. Там поширені плоскогір'я, плато, гірські хребти – а низовини займають лише вузькі прибережні смуги. Характерною особливістю є висока сейсмічна активність і численні діючі вулкани, тому в Мексиці часто трапляються землетруси. На значних територіях панує спекотний і сухий клімат. Надра країни багаті на чорні і кольорові руди. З видобування срібла і графіту Мексика є світовим лідером. Багато видобувають нафти і природного газу.
Серед населення переважають метиси та індіанці. На відміну від США і Канади, в Мексиці частка європейців невелика. Державна мова – іспанська. Проте багато мексиканців розмовляють різними індіанськими мовами. Густота населення в Мексиці висока – понад 55 осіб на квадратний кілометр. Через відсутність роботи в сільській місцевості люди змушені переїжджати у великі міста. Тому нині більшість населення зосереджена в містах. Найбільше з них – Мехіко, Гвадалахара, Монтерей. Мексика належить до країн, що розвиваються. Проте має достатньо високий рівень розвитку серед країн Латинської Америки. Провідними в промисловості є чорна і кольорова металургія, хімічне і нафтохімічне виробництво, машинобудування, виробництво тканин, одягу, продуктів харчування. На підприємствах збирають автомобілі, комп'ютери, побутову електроніку. У сільському господарстві переважає рослинництво. Основні культури – кукурудза, пшениця, соя, бавовник, кава, цукрова тростина. На світовому ринку користуються попитом цитрусові, банани, ананаси, манго, папайя. Тваринництво має м'ясо-вовняне спрямування. Розводять велику рогату худобу, овець, віслюків, коней, птицю. Розвинене рибальство. На світовому ринку Мексика продає кольорові метали, нафту і нафтопродукти, автомобілі, бавовну, каву, фрукти і овочі. Зокрема, Україні продають автомобілі, касові апарати, ліки, парфумерну продукцію. Україна постачає Мексиці чавун, сталь, мінеральні добрива. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. США – це високорозвинена країна, яка відіграє провідну роль у світі. Друге. Канада – це високорозвинена країна з великим економічним потенціалом. Третє. Мексика – це країна, що розвивається. Вона розташована в Центральній Америці. Друзі, на цьому все. Це був 42-й параграф за 7-й клас. Побачимось!